До Дня соціальної справедливості Тернопільський обласний та міськрайонний центри зайнятості для безробітних організували інформаційні семінари з техніки пошуку роботи, із загальних питань зайнятості та стану ринку праці, з орієнтації на підприємницьку діяльність, з гендерних проблем і питань запобігання торгівлі дітьми та експлуатації дитячої праці. Інвалід третьої групи, тернополянин Анатолій Гребенніков, шукає роботу з жовтня. Під час дня відкритих дверей у будинку праці пан Анатолій таки знайшов для себе вакансію. Було багато пропозицій, але по віку, вже 55 років, не кожному підходить. Мені не кожна спеціальність, я інвалід третьої групи, можу працювати охоронцем, сторожем. Ну, такі спеціальності. Чимало цікавого почерпнули для себе і роботодавці. Співпраця з ними – пріоритет служби зайнятості. Роботодавці особливо відзначають послугу надання дотацій на створення додаткових робочих місць. Ми тільки взяли 6 працівників на дотаційних умовах протягом 4 років. А це, я рахую, дуже багато. Аж за тих 4 роки центр зайнятості нам ще фінансово проплачує за тих людей. Це дуже важливо для підприємства в скрутний час. Робітничі професії під час Дня відкритих дверей презентували у будинку праці представники коледжів та училищ. Визначитися з професією тернопільським випускникам допомагали на уроці профорієнтації. Ці уроки досить популярні серед учнівської молоді для того, щоб в подальшому учні змогли вибрати правильну професію, дійсно ту, яка буде відповідати саме їхнім здібностям, їхнім інтересам, їхнім можливостям. Такі заходи центри зайнятості організовують не лише з особливої нагоди. Це їх постійна, повсякденна робота. Реальна робота служби зайнятості – це робота з людьми. Це надання інформації, представлення консультацій, це презентації роботодавців і навчальних закладів. Тобто основна мета – це звести два полюси інтересів. Перший полюс інтересів – це інтереси людей у виборі професії, в отриманні інформації, у виборі навчального закладу, у виборі роботи. І другий полюс інтересів – це забезпечення робочою силою роботодавців, а також забезпечення навчальних місць у навчальних закладах. Знайти кваліфікованого працівника є досить складно. І саме тут величезною є відповідальність і величезний напрямок роботи для державних центрів, державного центру зайнятості, його територіальних підрозділів. Дійсно, профорієнтаційна робота, робота із навчання персоналу, із перенавчання персоналу – це надзвичайно важливі складові, тому що саме людина, саме працівник, власне, рухає економіку. До нас приходять люди зі своїми проблемами, своїми бідами, і ми намагаємося задовільнити їхні потреби в працевлаштуванні. Служба зайнятості має дуже широкий аспект послуг, які спрямовані на те, щоб якнайшвидше знайти для того чи іншої особи роботу. Це і профорієнтація, це і професійне навчання, це громадські роботи, виплата одноразової допомоги.